то, что помимо выполнять послуг, должны создать договор и предоставить споживачу. И все отношения строятся только на договорных условиях, а только договорных отношениях. Только. Все. Я сейчас этого не понимаю. Нету. Надо просто читать закон. Открываем закон про коммунальные послуги и читаем. Это одно из напрямок. Это две разных вещи. Конечно. Пример послуг. Короче, корреспондент, я не представилась. Скажите, будь ласка, з якого вы органу? А мы не зобов'язані. По-перше, вам я не зобов'язана тепер. А суд навіть не виявив цьому потреби, розумієте? І відкрите судове засідання. Ну навіщо ви перетворюєте себе в негативний образ? Я просто не бажаю, щоб моє обличчя, моя фактура десь висвітилася. Та ви була в профілі, вас ніхто навіть і не бачив. Я мала таке небажання. Ви зараз порушуєте моє особисте приватне життя. Приватне? А це вже, при виконанні. А це вже, вибачте, Конституція. Не повищайте, не підвищуйте голос, це перше. І зараз ви мене знову знімаєте, коли засідання немає. А навіщо ви при виконанні обов'язків? Нам треба демонструвати таких юристів, розумієте? Демонструйте, будь ласка. Дякую.